Сьогодні знімальна група «Файного ранку» у селі Потутери Бережанського району. Саме тут Христина Лібергерт із Швейцарії вирощує цілющі трави та спеції. Жінка показує свій город. Лимонний базилік. Його ми використовуємо на чаї. Лимонний базилік? Є таке? Може, а чим він відрізняється від звичайного? Він чуть-чуть пахне лимонним. Видите? Христина Лібергер в Україні вже 7 років. Розповідає, сюди її привела випадковість. Так пропозиція українських друзів змінила життя жінки. Згадує, виросла в Альпах, у Швейцарії працювала учителькою. У мене було бажання щось створити самі, знаєте, не лише викладати, тобто не лише педагогіка, я хотіла щось сама зробити. У Швейцарії залишились троє її дітей та четверо онуків, які підтримали її вибір жити і працювати в іншій країні. Ні, переживають, ані за. Вони не хвилюються за мене, вони за. Їм подобається те, що я роблю. Сюди приїжджають рідко, але приїжджають. На своєму городі, що займає пів гектара, жінка вирощує пряні рослини для 5 видів спецій і трави для 9 різновидів чаїв. Серед них – поширені в Україні і рідкісні. На чаї йдуть м'ята, меліса, лимонна трава, фенхель і тоді декоративні компоненти, такі як календула, соняшник, мальва і волошки. Чаї мають не стільки лікувальну, скільки загальнозміцнюючу дію, каже пані Христина. Трави підбирає, щоб гармоніювали по смакових якостях і запаху. Назви вигадує відповідні – вечір золотий, квітка, світанковий промінь. Коли ти п'єш чи їсиш трави, це теж зв'язок з природою, зв'язок із землею, яка дає силу. Із прянощів, зібраних на городі, Христина Лібергер виготовляє приправи на основі морської солі за власною унікальною рецептурою. Крім трав на своєму полі, жінка вирощує і городину для власної кухні, сіє безглютеновий різновид пшениці спельта, з якого жорновим методом виготовляє цільнозернове борошно. А щоб усе було екологічно чистим, не використовує жодних хімічних засобів догляду, підживлює компостом чи гноєм зі свого ж корівника. Христина Лібергер розповідає, потутори вже стали для неї другим домом, а з тутешніми людьми зрідилася. Головне – це робота. І з цього я тут. Найголовніше – це робота. Для цього я тут. І зрештою я познайомилася із людьми, навчилася ставитись із повагою. Я рада працювати із тутешніми людьми, з моїми жінками, які працюють тут на городі. І ваша земля або вже наша, і це вже й моя земля, вона чудова, і в неї є дуже і дуже великий потенціал. Христина Лібергер каже, секрет успішної праці – не боятись створювати щось нове і бути закоханим у те, що ти робиш.